Готові до опору. Виставку з такою назвою відкрили у Черкасах до другої річниці повномасштабного вторгнення. Підготували її бійці 118-ї окремої бригади, щоб вкотре нагадати світу, російська агресія триває. І нині для фронту важлива допомога кожного. На експозиції представлені і військові трофеї, і уламки ворожої зброї, і речі загиблих героїв. Про неї наш наступний сюжет. Ось так військові приходять на відкриття виставки. Замість килимка тут символ Росії, і усі відвідувачі витирають ноги. Цю виставку підготували бійці 118-ї окремої бригади. На стінах світлини військових, на екрані відеороботи підрозділу на фронті, а на стендах трофеї Росармії та уламки ворожих снарядів. Це його двигун, пульт управління, крила. Військовий з позивним «Мандрівник» демонструє залишки шахеда, що летів повз Черкаси. Бляшанку збила його вогнева група. І на виставку уламки, як експонат, привезли, аби показати містянам, що війна не десь далеко на фронті. Дальність ураження 2,5 тисячі кілометрів, скорість 186 кілометрів на годину. Бойова частина може нести заряд до 50 кілограм. Багато людей просто не розуміють небезпеки, яку може принести бережуючий боєприпас. Від стенду із бронею сина не відходить родина полеглого героя Володимира Мукана. До музею вони передали захисну амуніцію, в якій він загинув. У себе вкотре нагадати про ціну, яку платить Україна щодня. Дуже важко говорити про дитину в минулому часі. Усвідомлюємо, що він по-іншому не міг, тому що він дуже любив свою Україну, любив життя, любив родину, любив місто Черкаси, і він не міг бути осторонь. Такі виставки нині актуальні і необхідні, переконані організатори. Люди у тилу не мають забувати про щоденні потреби фронту і підтримки наших військових. Погане слово «нагадати». Війна триває. Про неї треба пам'ятати завжди. І от нагадати – дуже погане слово. Це наше життя впродовж останніх 2 років. Це фрагменти, елементи, предмети. Так, як ми живемо і то, чим ми займаємось, починаючи з 24 лютого 2022 року. Триватиме виставка кілька тижнів. Військові сподіваються, що ця експозиція надихне українців не втрачати надії і ще більше пишатись роботою наших бійців. Ірина Васюра, Денис Кононенко, подробиці, телеканал «Інтер», марафон, єдині новини.